Сьогодні ми вирішили підняти настрій миколаївцям та запитати, за що вони люблять себе та які риси цінують у собі. За те, що у мене прекрасна сім'я, дочка, друзі, замечательні. Розсудительність. А ще? Сдержанность. За то, что я есть. А еще? Возможно, какие-то черты? Да нет, просто прямая линейность и свободу люблю. Я даже не знаю, за что. А за что можете похвалить себя? За то, что я стану скоро мамой. Замечательно, мы вас поздравляем. А еще, возможно, какая-то черта характера вам нравится очень в себе? В себе доброта. За то, что я красивая женщина. Прекрасная семья, замечательные друзья и хозяйка хорошая. Я не знаю. Да, я белый, белый и пушистый, как говорится, и все. Себя вообще надо любить. Знаете, я вообще немец по натуре. Я люблю пунктуальность. Замечательно. И все? А что еще можно говорить? Точно, пунктуальный человек, да? Оно настолько ценный, как будем говорить, там... Ну, как время, что его надо чувствовать, надо его все время контролировать и стараться не терять. Ну, потому что я такая красивая. Правильно. А еще, возможно, вы хозяечка хорошая. Конечно, конечно. Пусть муж скажет, какая я хозяечка. Давайте. Что давать вам? Расскажите, за что вы любите свою жену и себя? Свою жену я люблю за то, что она мне подарила сына. За то, что хороший человек, добрый, да, отзывчивый. Улыбчивый. А похвалите себя еще. Ну, наверное, хороший отец, муж. А за что вы любите себя? Отож, про самооцінку. Як її підвищити, або, можливо, як її зменшити, якщо занадто вона висока, поговоримо з нашим ранковим гостем. Вже постійний, можу так навіть сказати, гість нашої студії Тетяна Іванова, психолог, завітала сьогодні до нас. Будемо говорити сьогодні про самооцінку, як вона взагалі формується і, звичайно ж, про варіанти її підвищити чи знизити її рівень. А по-перше, про самооцінку. Як взагалі, звідки воно все йде? Звідки йде любов до себе? Ми вже вияснили багатьох і з'ясували багатьох питаннях, що все з дитинства, як тут? Доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, шановні ведучі, рада вас вітати. І давайте все-таки поговоримо про те явище, яке для нас є досить важливим, оскільки ми живемо в соціумі, а самооцінка визначає поведінку людини у соціумі. Угу. Якщо говорити про те, як вона формується і чи формується з дитинства, то так, самооцінка формується саме в дитинстві. І особливо в дитинстві. Треба звернути увагу батьків на те, як же виховувати дитину, щоб сформувати у неї правильну самооцінку. Угу. Тому що якщо дитина буде піддаватися постійно критиці з боку батьків, якщо батьки не будуть розуміти свою дитину, не будуть їй допомагати, підтримувати, хвалити за те, що вона зробила, то відповідно самооцінка дитини буде знижена. А якщо будуть перехвалювати? А якщо будуть перехвалювати, тобто дитина нічого не зробила, але все одно дитина має відчувати, що як би там не було, але батьки її люблять в будь-якому випадку. Угу. Але тим не менше, якщо дитина щось зробила не досить гарно, якщо вона не доклала зусиль, то батькам не варто казати: ой, як ти все добре зробила, як в тебе все гарно отрималося. Так, одразу з'явиться зрозумілість. Треба говорити: ось тут ти розумієш, не дуже добре, давай ми спробуємо разом з тобою це виправити. Uh-huh. Тобто позиція ми, позиція разом, ми допоможемо, підтримуємо і так далі. Але якщо дитина буде розуміти, що вона зовсім зусиль не доклала, зробила щонебудь або як-небудь, і її за це хвалять, то навіщо ж тоді докладати? Мабуть, тоді важко буде і взагалі присутствуватися в дитячому садку, наприклад, чи в школі. Тому що якщо вдома звичка, що б ти не зробив, тяп-ляп, все одно тобі скажеш, що ти геній. А тут раз і обскали справедливості. Але ця грань дуже тонка. Якщо дитині казати на її якісь помилки, що вона помиляється, робить не так, вона може забитися і сказати: ні, я взагалі не буду цього робити. Тому це потрібно, дійсно, у всіх випадках потрібна золота середина. Тут також потрібно розуміти, що дитина це має ще не стійку психіку, і відповідно для неї будь-яка критика може нести травму. Але
І якщо не зробити, не розкритикувати, не показати дитині, як правильно, то вона не буде знати, як правильно. І тоді вона буде чинити ось таким неправильним чином далі протягом свого життя. Тобто я робити це толерантно. В дитинстві був яскравий приклад, який я тепер уже аналізую. Тому що допомагати мамі ж хочуть усі, як хлопчики, так і дівчатка. І я пам'ятаю той варіант, коли я тою тряпкою я лозив по землі, розумієте? Але мама сказала, боже, який ти молодець, але давай ми от зараз разом візьмемо. Ми вижили її добре, протерли, і я потім зрозумів, як це треба робити. І от тепер я розумію, що мені не казали, що ой, бовдурі, дивіться, а зробили це разом. І дійсно, до сьогоднішнього дня люблю допомагати. І до сьогоднішнього дня любиш мити поли. Підмога – це моє. Так. Дійсно, тобто ось така золота середина, навіть не вказуючи на те, що дитина неправильно зробила. Треба робити це з позиції так, як фактично зробила для вас мама, з позицією ми. Ми зробимо разом, і ось так в тебе вийшло гарно, в принципі, але можна ж зробити ще краще, тобто, щоб дитину завжди мотивувати, прагнути зробити більше. Щоб зробити ще краще, щоб вона могла собою пишатися, щоб вона могла зрозуміти, що вона дійсно допомогла. Недопустимі такі варіанти, коли батьки можуть відштовхнути свою дитину. Зрозуміло, зараз дорослі люди всі зайняті, всі працюють, але тим не менше, якщо дитина принесла вам якийсь малюночок, якщо вона принесла якусь поробку, коли вона це тільки зробила, ну оцініть це, скажіть, яка вона молодець, що вона подбала про те, що вона це зробила. Адже бувають такі випадки сумні, коли дивишся, батьки просто відхиляють дитину, кажуть, добре, іди. І все, і дитина розуміє, що ті зусилля, які вона доклала, ті очікування, які вона сподівалася отримати від батьків, ті емоції, вона того не отримує. І відповідно, вона не хоче більше нічого робити, у неї знижується її самооцінка, оскільки взагалі в дитинстві самооцінка залежить суто від батьків. Дитина, у дитині тільки формується особистість. Так, навіть не тому, не стільки тому, а тому, що батьки є найбільший авторитет, по-перше, а по-друге, особистість дитини ще не сформована, вона тільки формується. І відповідно, дитина ще не вміє поглянути на себе збоку, не вміє оцінити себе з позиції іншого. Батьки для неї є тим мірилом у світі, як треба себе поводити. Потім поступово це переходить до вчителів, до вихователів, до викладачів з позиції референтної групи, тобто до групи соціальної, яка найбільше значуща для дитини, це вже у підлітків. А от маленька дитина, вона ще дуже залежна від думки батьків, як батьки її сприймають, як вони її хвалять чи як вони її сварять, так дитина себе буде відчувати у цьому світі. А людина доросла, яка має знижену самооцінку і хоче реалізуватися у цьому світі, має потім великі проблеми, тому що її не приймали батьки. Як відрізнити нормальну самооцінку, що людину виховували правильно, в неї немає ні завищеної, ні заниженої? Все це фактично оцінюється у процесі спілкування. Тобто, якщо ми спілкуємося з людиною і бачимо, що вона може спокійно прийняти комплімент, може спокійно зробити комплімент. Тобто, якщо людина щось зробила гарно, вона обов'язково похвалить, вона ніколи не буде думати, о, а я так не зробила, вона зробила, тобто такої заздрості у неї не буде. Вона не буде відлюдькуватою, оскільки люди із заниженою самооцінкою, вони прагнуть усамітнитися. Їм постійно здається, що в них не та зовнішність, не той одяг, що у них не така, там, можливо, зачіска, що вони не так себе поводять. І взагалі все не так. Все не так, вони постійно погані. Що б вони не зробили, не сказали, постійно все погано. А дорослій людині з заниженою самооцінкою, як бути взагалі в цьому житті? Як, можливо, рідним допомогти реалізувати чоловікові чи дружині, можливо, навіть дітям, сім'ї вже? Чи, можливо, допоможи собі сам? Фактично, у випадку із самооцінкою допоможи собі сам. Чому? Тому що це самооцінка, оцінити себе. Але от інструментарій для досягнення цього результату, він доволі різний. Це і за допомогою рідних, як ви сказали правильно. Тобто рідні, дійсно, коли бачать, що у людини проблеми, вони можуть підтримати, вони можуть наштовхнути. Людина не може визначити, знайти себе, реалізуватися, де вона вдало щось робить, вони їй можуть запропонувати якісь варіанти, підтримати на цьому шляху. Або ж людина може сама собі в цьому випадку завести щоденник. Щоденник гарних справ, так би мовити. І кожного дня туди записувати мінімум три справи, які вона зробила саме для себе. Це якщо заниженою самооцінкою. Для себе улюбленого, скажімо. Так от я так себе люблю, і сьогодні я дозволю собі зробити три справи, які мені подобаються у цьому житті найбільше. І там записувати свої досягнення. Особливо це допомагає для підлітків, які і так люблять вести щоденники певні, якісь записи свої зі свого життя. Занижена самооцінка – це погано, тому що людина не цінить себе. А ось завищена. Чому її мінуси? Ну, начебто любиш себе, все добре. Але занадто любиш. І важко іноді співрозмовником таким взагалі вести розмову.
Та ні, нормально, в тебе все нормально, повір. Утішили, фактично. Так, якщо говорити про завищену самооцінку, це також не дуже добре. І вперше для тієї ж самої людини, як і заниженою самооцінкою погано, так і завищеною погано. Чому? Оточуючі люди не сприймають. Оточуючі прагнуть відмежуватися від такої людини, вони прагнуть зменшити комунікацію. Чому? Тому що коли ти кожного дня приходиш і чуєш тільки від людини про її досягнення, про її інтереси, навіть якщо у неї немає значних досягнень, вона кожен свій найменше, найдрібніший крок буде його привозносити і буде считати, вважати себе, рахувати домінантою в будь-яких стосунках. Відповідно, з такою людиною важко, адже відбуваються стосунки тільки тоді, коли люди на рівних. А коли хтось починає себе вивищувати, когось принижувати, то відповідно вже немає нормальної комунікації. Як вести такий діалог, або можливо якісь, не знаю, секрети чи варіанти, от що і як спілкуватися? Відмежуватися це іноді неможливо, тому що іноді це співробітники, іноді це, наприклад, там в університеті, да, там навчання чи в школі. Як взагалі вести себе з такою людиною? Ставати на її ж рівень і теж зрозуміло так говорити про себе, якось воно тут лом-ломом не спрацює. Що робити? У даному випадку потрібно, по-перше, набратися терпіння, бо і занижена, і завищена самооцінка, вона в один день так не зміниться. Тому потрібно докласти певних зусиль. Якщо ми говоримо про завищену самооцінку, то до такої людини треба ставитися із розумінням, що вона ж не сама по собі така стала, у неї були певні обставини, чому вона такою стала. Біда, так, да. Не йти на конфлікти. Ось, не йти на конфлікти. Ілюстрація відразу. Не застосовувати будь-яких фізичних, моральних принижень, а просто намагатися пояснити людині, що, можливо, ось тут вона щось зробила, але це було негарно, неправильно. Краще було б зробити ось так, тому що, тобто обґрунтувати свою точку зору з, скажімо так, з інтелектуальної з інтелектуального критика, боку, так, щоб людина мала зрозуміти чому. Не просто так, тому що її хочуть принизити і повернути її самооцінку на місце. Ні, не тому, а тому, що хочеться дійсно, щоб завдання виконувалося, як воно годиться. Ми дякуємо нашій області. Я думаю, що тепер ти навчишся зі мною спілкуватися і не будеш це ходити на конфлікт. Все, веди щоденничок, три добрих справи для людей. Ну що ж, я ще раз нагадую, що на студії сьогодні була психолог Тетяна Іванова. Говорили про те, як взагалі підвищити чи знизити самооцінку, дивлячись те, в якій точці знаходитеся ви. Дякуємо вам за те, що сьогодні були разом з нами.